перші дні нового 2017 року з'явилася інформація про виявлення в 4 областях України випадків африканської чуми свиней. Поруч із Кіровоградською, Луганською та Одеською областями знов прозвучала і Миколаївщина. 8 свиней загинули у селі Прибужжя Доманівського району, повідомила Державна служба з питань безпеки, харчових продуктів та захисту споживачів. Діагноз – африканська чума свиней, підтверджений лабораторними дослідженнями. З метою координації дії з локалізації і ліквідації спалахів АЧС, державні надзвичайні протиепізоотичні комісії на місцях провели засідання і затвердили плани дій, визначили межі епізоотичних вогнищ, зон захисту та нагляду. Проводяться заходи з локалізації та недопущення розповсюдження збудника АЧС. Як повідомляли фахівці, згідно з прогнозами Продовольчої і сільськогосподарської організації ООН, збитки державного бюджету України через спалахи вірусу африканської чуми свиней у 2017 році можуть становити понад 1,5 мільярди гривень. Цього року кількість спалахів смертельного вірусу може збільшитися до 117 випадків. За даними з відкритих джерел, лише в 2016 році в Україні було зареєстровано 91 випадок зараження АЧС. Африканська чума свиней або хвороба Монтгомері – контагіозне вірусне захворювання домашніх і диких свиней. Для людини вірус небезпеки не становить. Захворювання передається при прямому контакті хворих тварин і здорових через продукти зі свинини, кліщами і механічно, наприклад, транспортними засобами при переміщенні людей і тварин. Вакцини від захворювання не існує. Майже все поголів'я хворих свиней гине. Вірус знищується винятково шляхом нагрівання до високих температур. Нова хвиля захворювань на африканську чуму свиней почалася на Миколаївщині 2015 року. Відтоді ми у нашій програмі неодноразово нагадували про небезпеку, важливість профілактичних заходів та розповідали про те, як фахівці борються із заразою. З метою локалізації африканської чуми в Радіївському районі, рішенням ДНПК при Радіївській райдержадміністрації накладено карантин на селище міського типу Врадіївка. Також визначені зони – захисна зона і зона нагляду. Це 10-кілометрова зона захисту і 20-кілометрова зона нагляду навколо селища. Такі заходи виправдані. На сьогодні від цього захворювання немає вакцини. Єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі 20 кілометрів від виявленого осередку захворювання. Відбувається вилучення свиней, умертвіння їх і спалення. Цей захід він включає в собі, для того проводиться, щоб розірвати епізотичну цепочку розвитку цієї хвороби. Тобто, щоб вірус не вийшов далі з селища, відповідно до чинної інструкції, в селищі знищується все поголів'я. Однак така практика викликала, м'яко кажучи, нерозуміння і обурення місцевих мешканців. Врадіївка завжди славилася своїм тваринництвом. Для багатьох врадіївчан худібка у підсобному господарстві – часто єдиний спосіб стабільного заробітку. Тепер же, відповідно до ветеринарних вимог, весь м'ясний бізнес буде фактично знищений. Тому вимогу здавати свиней на утилізацію сільчани сприйняли вкрай негативно. Люди, звичайно, відреагували досить бурно, я навіть і не пам'ятаю, скільки разів приходили до адміністрації, я виходив до людей. Але на сьогоднішній день вже всі чітко, ясно розуміють, нема альтернативи, як поголовне знищення свини. Багато домогосподарств не оприлюднювали кількості утримуваної худоби. Вдалося дізнатися, що добровільно запропонували до утилізації своїх тварин поодинокі господарства. Є поголів'я ферма, яка втратила 160 голів навіть. Да. Але ж це не ферма, знову таки. Форму 24 сільхозники знають, про що я мовлю, ніхто не здавав, тому що це було підсобне, так би мовити, виробництво. Да. Є такі, що поздавали, звичайно, і є такі, що ще не здали. На превеликий жаль, тільки що я тут проводив нараду з силовиками на предмет того, якби все-таки зайти ті помешкання, де ми передбачаємо, знаходиться худоба. Ага, тобто не всі мешканці ще добровільно? Ще ніхто, не всі здали, не всі. Голова райдержадміністрації розповів про проведену роботу. Комісія подворові обходи «Фіксація». Ми, щоб зафіксувати це, пройшлися по всіх 53 вулицях, це 115 кілометрів тільки доріг,
з метою виявлення залишків худоби. Да, не всі відгукнулись, хто не відчиняв взагалі, хто писав відмову, і такі люди є, що пишуть про те, що я вас не пущу. Є такі, що відреагували, звичайно, нормально. Є такі, що коли тільки почули про це, порізали, сховали і в банків тушонку чи переробили. Епіцентром епізоотії стала Врадіївка. До сусідніх районів особливі вимоги з безпеки та профілактики. Один з таких районів – Кривоозерський. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошниченко цими днями найчастіше зустрічається на ринку з підприємцями, котрі практично позбавлені можливості займатися звичною справою – продажем свинини. До введення обмежень існувала стала практика так званого подвірного забою свиней. Достатньо було підтвердження ветеринарного лікаря, що тварина здорова. І далі власник міг обробляти і продавати тушу і м'ясо самостійно. Тепер подвірний забій заборонено. Подвірний забій, взагалі, по законодавству, пролонгірований до 25-го року. Но так як зараз така склалася епізотична ситуація не тільки в сусідньому районі, а по всій Україні, і на Державній протиепізотичній комісії при Кабінеті міністрів, і потім на державній, при облдержадміністрації, і ми дублювали вже й своє, тимчасово, поки стабілізується епізотична ситуація, заборонили подвірний забій. Це все тимчасово. З моєї точки зору, особистою, те, що да, було прийнято рішення на обласному, на державному рівні, заборонено в наших подвірний забій. З нашої точки зору, це з одного боку якби посилення контролю, але цей контроль приводить до того, що більшість зараз людей просто уходить добре, що більшість тут свідомих і просто да, ви втрачаєте свої доходи, люди не можуть купити свинини нормальної просто тільки тому, що у вас передбачений якби забій якби домашній в цих ситуаціях. Да, у нас є промислове підприємство, яке може проводити експлуатаційний забій. Да, у нього на відміну від інших районів. Але є незгодженість відносно там, якби, умов забою, відмовності обробки цих туш, відмовності цінової політики. Тобто це якби, ну, комерційні підстави, на яких ми не можемо вправо впливати. Але В цій ситуації, з нашої точки зору, закручування гаяк і значить, посилення цього якби, контролю приводить тільки для того, що ми втратили реально контроль над ситуацією. З моєї точки зору, втрачаємо. Так, ми виконуємо, ми заборонили продаж, да, без документів, ми намагаємося заборонити подвірний забій. А ми йдемо прямим шляхом туди, що людина буде без всяких документів, без всяких лікарів забивати цю свиню, продавати на дому або десь, де чи встигне під вона забором. Продати десь, так, да, під забором, поки ми її там не спіймаємо, не оштрафуємо, вона щось продасть і після цього піде далі. Тобто, з нашої точки зору це так. Але є інше питання. Є нормативна заборона, ми її виконуємо, намагаємося дійсно це зробити. Попри щоденні збитки, підприємці, принаймні більшість з них, розуміють складність ситуації та відчувають відповідальність. Тому, висловлюючи незадоволення, тим не менш слідують встановленим на надзвичайний період правилам. Я публічно завжди вам дякую за це розуміння. Знов таки, я так само розумію ваше обурення і те, що ми говорили, ніхто не забороняє вам правових заходів, там, які ви можете здійснювати в цій ситуації. Там, ви можете оскаржити всі наші дії там, в судовому порядку, можете написати скаргу, можете пожалуватись на мене. Я виконую те, що я повинен робити. Да? Тобто головне, якщо ми зможемо витримати цю якби, епідемію поза нашою територією, епізоотію, то ми запобіжемо дуже багато збитків, в тому числі і ваших, і наших, і всього району. Загалом у Кривоозерському районі близько 10 тисяч свиней, з них понад 7 тисяч у приватних дворах. Сьогодення села Сухий Єланець, що в Новоодеському районі, нерозривно пов'язане з двома господарствами, які за логічним збігом обставин очолює Сергій Іванов. Свині нашого підприємства пользуються великим спросом, особливо на юге України. Так, если правильно сказать, то вот у нас в области где-то около 7 предприятий, которые работают на Николаевскую область, которые занимаются генетиками и селекцией. Вот мы в год продаем, если все эти 7 предприятий взять вместе за 100%, то наше предприятие реализует племенного молодняка для дальнейшего разведения где-то около 90%.
На одній фермі знаходяться основні свиноматки і кнури, а також цех дорощування. Друга називається «Ферма відгодівлі». Там знаходиться ремонтний молодняк та молодняк на відгодівлю, тобто на племінний продаж і на забій. Враховуючи значне поголів'я, роботи вистачає і ветеринарній службі. Профілактика – лічення болезней свиней, свинопоголов'я. В принципе, все этим сказано. Свиньи у нас болеют не часто, можно сказать, даже редко, потому что мы занимаемся в большей степени профилактикой болезни. Против африканской чумы вакцины в настоящее время не существует. Ведутся разработки где-то в Российской Федерации, скорее всего, где-то в пределах 5-6-7 лет вакцина появится, конечно, и у нас, я думаю. Но пока вакцины, к сожалению, нет. Мы можем делать только профилактику к недопущению вируса в хозяйство свиноводческое, и все. По-перше, слід унеможливити потрапляння інфекції на ферму разом з носієм – гризунами, птахами. Для цього встановлюють високі міцні паркани, на вікнах – грати. Помимо того, ми производимо профілактичну дезінфекцію поміщень, непосредственно поверхность тела животного. На входах, выходах, если вы видели, стоят дисковрики со специальным дизраствором. И на въезде в животноводческий комплекс стоят дисбарьеры, наполненные тоже дезинфектантами. Проводять свинкам і профілактичне щеплення проти банальних вірусних захворювань. А враховуючи, що організми свині і людини багато в чому подібні, її хвороби небезпечні для всіх, хто перебуває на фермі. Є так називаємо група болезней зоантропоноза, тобто, які болеють і люди, і животні. Ну, в даному випадку у нас у свиней така сама распространенная болезнь – это рожа. Против рожи мы тоже делаем профилактические вакцинации. Гельминтные, то есть паразитарные заболевания, глистные, которые передаются от свиньи в данном случае к людям. Очень, очень тяжелое такое, трихинеллез называется. Вместе с мясом, которое потребляет человек, заносится личинка трихинелла. Ну, очень неприятная болезнь, даже бывает летальный исход. Обязательно работники проходят раз в год медкомиссию у нас, потому что, опять же, все связано с зоантропонозами, которые переносятся от свиней к людям, от людей к свиньям.